Піку захворюваності на ковід в Україні слід очікувати через місяць. Про це повідомив академік Національної академії наук України Сергій Комісаренко. За словами вченого, всплеск захворюваності настане не раніше, ніж за місяць або навіть трохи пізніше. Однак готуватися до нього слід заздалегідь. Адже якщо у разі збільшення кількості інфікованих одразу ж посилити карантин або навіть ввести локдаун, то масштаби розповсюдження інфекції вдасться пригнічити і зробити помірними. Ну і тим часом ми в Євросоюзі відмовились жертвувати вакцини для бідних країн. Зокрема, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйнен зазначила країнам-членам ЄС, зараз доводиться самим долати труднощі, пов'язані з отриманням вакцини. Тож механізм пожертви вакцин іншим країнам запуститься лише тоді, коли ситуація покращиться у самому ЄС. Ну, щоправда, голова Єврокомісії додала, міжнародна ініціатива COVAX, яка надає доступ до вакцини бідним країнам, продовжить отримувати підтримку з боку Євросоюзу, а за словами очільниці Єврокомісії, Євросоюз вже інвестував у цю ініціативу більше 2 мільярдів євро. Ну, і таким чином препарати від ковіду отримали 52 країни світу, а кількість отриманих доз вакцини сягнула 30 мільйонів. І, до речі, міністр оборони Великобританії Бен Волес прокоментував загрози Європейської комісії щодо блокування експорту препаратів від ковіду до інших країн через зрив поставок до Європи. Міністр зазначив, що спроби Брюсселя протидіяти поставкам препаратів до Британії виявляються контрпродуктивними. І до того ж Волес прогнозував, що у разі прийняття такого рішення Євросоюз може втратити репутацію, а це матиме руйнівний вплив на дипломатію та торгівлю. Детальніше на тему вакцинації говоритимемо з лікарем-епідеміологом Андрієм Олександріним. Пане Андрію, вітаємо. Добрий день. Доброго дня, пане Андрію. Отже, зараз Європейський Союз сказав, що не буде надсилати бідним країнам, ну і, зокрема, нашій країні, надлишки вакцини, тому що у самих непроста ситуація, хоча спочатку вони обіцяли. Як ви вважаєте, взагалі, то, як ви сприймаєте ситуацію, статистику сьогодні, взагалі, на ось ці надлишки з ЄС Україна очікувала, вона потребувала їх? А статистика по чому, я хотів би уточнити? По COVID-19, по статистиці захворювань так в Україні. Як вона підіймається, спадає? Ну, на сьогоднішній день, к сожалению, Україна займає перше місце по рівню госпіталізації і госпіталізації тяжелых форм, поэтому, скажем так, то, что мы на себе ощущали в ноябре 2020 года, это были цветочки. Вот сейчас, к сожалению, начинается действительно такая хаотическая уже ситуация, потому что опять мы возвращаемся к тому, что системно, государственная система программы инфекционной безопасности не внедряла. И то, что мы на сегодняшний день наблюдаем, например, да, по уровню охвата вакцинопрофилактики в Украине, ну, конечно же, это патовая ситуация, потому что такими темпами мы никогда в жизни не достигнем ожидаемого результата. Вот я сегодня наконец-то привился и, в принципе, рад этому, что я попал во вторую очередь, хотя я не знаю, как в Одессе, но в Киеве, к сожалению, все эти очереди там из активистов, из остаточных каких-то доз, их найти просто невозможно. И на сегодняшний день, знаете, как, если нету открытых онлайн-реестров, когда каждый человек может зайти и посмотреть, то пытаться искать себя, а где сделать ту или иную вакцину, ну, к сожалению, в нашей стране пока это не представляется возможным. А чому ви вважаєте, що це прискладнило процес? Ми можемо і в Дії записатися, і до сімейного лікаря зателефонувати, і гаряча лінія МОЗу є, і там своїм знайомим лікарям можуть люди дозвонитися, і їм розкажуть, де записатися, і куди в кінці кінців можна буде піти на цю вакцинацію. Мені здається, в цьому питанні головне бажання. Да, ви ж змогли це зробити, значить можна. Ну, смотрите, ну, давайте так. На самом деле, если мы берем блат, то по блату я мог раньше вакцинироваться, более того, в Одессе, да, когда мы недавно у вас были, работали, то можно было, была такая возможность. А я говорю сейчас действительно о том, как любой человек или там медицинский работник может, доступна ли для него вакцинация. Я пытался зарегистрироваться в ДИИ, но если медики, те, кто пытались в ДИИ зарегистрироваться, вы знаете, что там зарегистрироваться медицинским сотрудникам нельзя.
нельзя, потому что сразу выскакивает окошко, когда ты указываешь, что ты медицинский сотрудник, на тебя отправляют твоему работодателю и говорят, что ваш работодатель должен вас вот, обеспечить вам вакцинацию. Поэтому это не работает для медицинских сотрудников, хотя на самом деле, вот, ну, чтобы мы уже закончили вопрос ДИИ, да, если мы говорим об охвате вакцинации и о приверженности населения к вакцинации, то я считаю, что если у нас в ДИИ более 200 тысяч зарегистрированных граждан Украины, которые хотят вакцинироваться, то нужно дать им эту возможность. Я считаю, что если мы будем показывать, что вакцинация — это нормально, что это безопасно и более того эффективно, то и среди нас будет все больше и больше появляться таких вот людей, то это будет как раз и сыграть лучшей пропагандой для тех людей, которые не собирались или еще сомневаются на сегодняшний день по поводу вакцинации. По поводу Европы, по поводу ажиотажа и по поводу нехватки вакцины. Действительно, такое мы отмечаем в том числе. Я со своими коллегами с разных стран общаюсь. Вот из Израиля, Германии, США, Канады. И, ну, Израиль, скажем так, в Израиле нету дефицита вакцины. Они вакцинировали на сегодняшний день уже практически 100% населения. Более того, у них программа сейчас начала работать по вакцинации беженцев и незарегистрированных, скажем так, людей на территории Израиля. Поэтому действительно, ну, можно только поаплодировать тому, как государство оперативно охватило практически все население. То, что касается Германии, вот мои даже знакомые, которые врачи, которые работают в медицинских центрах, они до сих пор тоже не получили вакцину, они стоят в очереди, и вот-вот вакцина к ним поступит. Поэтому не только Украина... Пан Андрію? Ну и даже за себе... Да-да-да, я пропал, да, немножко? Так вот, не только Украина, но и страны Европейского Союза считают определенную нехватку вакцины и определенный ажиотаж. Но, конечно же, еще раз хочу обратить внимание, что такие страны, как Германия или развитые страны, они, конечно же, участвовали в самом процессе или финансировали разработку вакцин, поэтому они, конечно же, у них намного больше шансов в максимально короткие сроки привить свое население. Украина на сегодняшний день пасет задніх в этом вопросе, да. Стосовно, от є два аспекти. З одного боку, недовіра до вакцин всередині, до вакцинації загалом серед українців. З іншого боку, це відсутність, в принципі, вакцин, доступних для України, для того, аби масово вакцинувати людей. Тому що ковішилду однієї цієї партії недостатньо, потрібно буде завозити ще, от Сіновак там домовились, начебто. Зараз Міністерство охорони здоров'я затвердило 6 вакцин, яким воно готове вакцинувати населення. При цьому лише 3 з цих вакцин, вони є сертифікованими. Так от, це ж теж впливає на довіру українців до вакцинації, якщо завезуть несертифіковану вакцину. Яка ваша позиція з цього поводу, з цього приводу? Чи варто, ну, мати якісь острахи з приводу несертифікованих вакцин? Чи якщо МОЗ бере на себе цю відповідальність, то можна довіряти вакцинуватися тим, чим завезуть, аби пройти цю вакцинацію? Моя позиция, она не поменялась. Еще в 2020 году я обращал внимание, что для нас очень важным завозить на рынок Украины только ту вакцину, которая имеет разрешение от Всемирной организации здравоохранения. И насколько я знаю, то кроме как Covishield, у нас пока на сегодняшний день нет возможности вакцинироваться разрешенными вакцинами от ВОЗа. Если завезут, и лично мне будут предлагать вакцинироваться, например, вакциной, которая не имеет разрешения от ВОЗ или лицензию от ВОЗ, я такой вакциной вакцинироваться не буду, потому что мое доверие не безгранично, и я понимаю сам прекрасно, что доверять просто наличию бумажек, которые подтвердила
точнее Министерство здравоохранения Украины, не стоит. Нужно иметь очень глубокое лабораторное исследование и достаточно серьезные, скажем так, публичные публикации для того, чтобы доверять ту или иную вакцину. А Украина не имеет возможности на сегодняшний день протестировать на эффективность и на безопасность ту или иную вакцину. Поэтому я считаю, что в данном моменте нужно доверять только лишь Всемирной организации здравоохранения и только тем вакцинам, которые имеют или преквалификацию ВОЗ, или в данном случае, как на сегодняшний день, ВОЗ дает разрешение для экстренного использования. Дякуємо вам за те, що долучилися до нас, пане Андріє. Нагадаємо, лікар-епідеміолог Андрій Олександрін був з нами на зв'язку і говорили ми про вакцинацію та її особливості в Україні.